Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Питання виконання батьками обов'язку щодо утримання своїх дітей не втрачає актуальності. Проблема забезпечення належної виплати аліментів сьогодні торкається багатьох сімей. Саме про особливості процедури стягнення аліментів у 2019 році поговоримо про це з керівницею відділу абонентського обслуговування адвокатського об'єднання «Головак і партнери» Марією Панчук. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, насправді, у нас сьогодні непроста розмова, це така важка тема, і розпочнемо нашу розмову із визначення поняття, що таке аліменти і в яких випадках вони повинні, власне, виплачуватися. Аліменти – це грошові кошти, які стягуються на отримання певної особи в порядку і термінах, передбачених законом. В грошовій сумі це може бути або частина від заробітку, або тверда грошова сума. Аліменти стягуються, згідно законодавства України, на особу одного із подружжя за певних обставин. Також утримання для батьків, які втратили працездатність з їхніми повнолітніми особами. І також на дітей від одного із батьків, який проживає окремо. Це може бути до повноліття дитини, чи в деяких випадках до досягнення дитини 23 років. Дякуємо. Я хочу ще сказати, що, друзі, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають питання стосовно теми нашої, так само тема аліментів, дзвоніть, номер телефону бачите на своїх телеекранах. Пані Марія, дуже важливо з'ясувати, який мінімальний розмір аліментів на утримання неповнолітньої дитини у 2019 році. Слід зазначити, що питання стягнення аліментів регулюється Законом України про виконавче провадження, Сімейним кодексом. Зокрема, стаття 182 частина 2 Сімейного кодексу передбачає, що розмір аліментів мінімальний, гарантований державою, на утримання дитини не може бути менше, ніж 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Тобто це кожного року змінюється цифра? Прожитковий мінімум регулюється Законом України про державний бюджет на 2019 рік, зокрема стаття 7. І там передбачено і визначено прожитковий мінімум для дітей до 6 років і для дітей від 6 до 18 років. Відповідно, з цього прожиткового мінімуму визначається розмір аліментів. Зокрема, для дитини до 6 років 50% прожиткового мінімуму і, відповідно, мінімальний розмір аліментів становить 813 гривень, а для дітей від 6 до 18 років станом на даний час розмір аліментів становить 1013 гривень 50 копійок. Слід сказати, що розмір аліментів змінюється у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму. Наступне підвищення прожиткового мінімуму буде 1 липня і ще одне чергове цього року буде 1 грудня. Відповідно, із цим розмір аліментів буде частково збільшений. А які ще моменти, власне, при визначенні розміру аліментів суд повинен врахувати? При визначенні розміру аліментів при розгляді цієї справи суд в першу чергу враховує стан здоров'я дитини і майновий стан дитини. Стан здоров'я платника аліментів, майновий стан платника аліментів. Також наявність у платника аліментів нерухомого майна, корпоративних прав, рухомого майна, розміру заробітної плати для можливості визначення сплати, можливості стягнення аліментів в подальшому і можливості його сплачувати аліменти в розмірі, в якому заявляє стягувач аліментів. Так само можуть братися до уваги, і чи придбавав платник аліментів якесь майно значної вартості, розмір якого передбачує 10 прожиткових мінімумів на працездатну особу. Це станом на даний час становить 19123 гривні. Якщо цей розмір майна, яке придбавав платник аліментів, більший, то ці обставини також бере до уваги, якщо платник аліментів не може пояснити джерела походження цих коштів. Тобто в цьому випадку суд при прийнятті рішення обмежиться не тільки розміром заробітної плати офіційними доходами, а може й брати ці обставини додатково до уваги. Пані Марію, дуже часто трапляється така ситуація, коли платник аліментів, він офіційно не працевлаштований, але всі знають, що у нього є значні доходи, проте він це приховує. Так, і чи є якісь механізми, аби все-таки примусити його платити? Ну, при підготовці позову і при визначенні майнового стану платника аліментів, доцільно в такому випадку подавати для суду, крім офіційного переліку документів, також додаткові докази, якими можуть бути, зокрема, інформація про те, чи особа перетинає кордон,
відповідно, чи вона відпочиває десь за кордоном. Взагалі про стиль життя. В нашій практиці, практиці адвокатського об'єднання «Головок і партнери», була така ситуація, коли як докази ми показували, наприклад, фотографії із соціальних мереж, де чітко видно, що особа має достатній належний рівень матеріальний для отримання дитини, хоча офіційно він не працює. Тобто це може бути таким особа доказом. Може так, десь відпочивати, вона може придбати якесь майно. Фотографії з того самого соціальних мереж можуть свідчити про значний і достатній рівень, скажімо так, платника аліментів для належного отримання своєї дитини. Це в такому випадку. Так само можуть бути і з такими джерелами отримання інформації, як реєстр рухомого нерухомого майна. У випадку, коли особа не може отримати сама таку інформацію, оскільки деяка інформація про особу може бути конфіденційною, то в такому випадку особа при зверненні до суду може подавати клопотання, щоб суд з'ясував ці обставини і звернувся із запитами в органи для отримання повної детальної інформації стосовно платника аліментів. А якщо, власне, платник аліментів не згоден і вважає, що сума є великою, що йому робити у цьому випадку? Ну, мінімум, як я вже казала, гарантований, це не менше 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. А якщо це в частині від заробітку, це на одну дитину 1/4, на двох 1/3, на трьох і більше, не менше, ніж 1/2 від заробітку. Якщо особа вважає, що цей розмір для неї є завеликий, або тверда грошова сума, яка призначена судом, стала для особи непосильною, вона може звертатися в суд. Сімейний кодекс це передбачає, але тут варто звернути увагу, що мають змінитися обставини. Якщо на момент прийняття рішення суду в особи був один матеріальний стан, то змінами в такому випадку умов, які можуть слугувати для зменшення розміру аліментів, наприклад, є погіршення стану особи платника аліментів, наявність іншої сім'ї, в якій вже є діти малолітні. Так само, якщо ці діти, можливо, ну, є дитина інвалід на отримання, або є непрацездатні батьки. Тобто він надає такі свої контраргументи, так? Так, так. В такому випадку можна платникові аліментів оскаржувати це рішення суду і в межах судового розгляду справи посилатися на обставини, які можуть служити підставою для зменшення розміру аліментів, і надавати відповідні докази. Це мають бути вагомі підстави, може бути втрата працездатності, там, мовно кажучи, наявність на утриманні непрацездатних осіб і тому подібне. Тобто такі обставини, які дійсно свідчать про неможливість сплачувати аліменти у цьому розмірі, які призначені рішенням суду, і коли є підстави дійсно для зменшення розміру аліментів. Є окремі випадки, виключні, коли суд дійсно зменшує розмір аліментів, бо розмір аліментів може бути менший від граничного розміру аліментів, але це, якщо боржник не сплачує аліменти, в такому випадку тоді особа-одержувач аліментів має право на отримання соціальної допомоги дітям, батьки, яких ухиляються від сплати аліментів, сплачують на повному обсязі. Так, в такому випадку аліменти одержуються від держави, а держава має право в зворотньому порядку стягувати тоді з платника аліментів, аліментів кошти, які були виплачені дитині у зв'язку з тим, що боржник з якихось підстав не сплачував аліментів. Але більше нічого йому не загрожує, там якась відповідальність ще кримінальна і тому подібне. Ні, слід зазначити, що останні роки наш законодавець зробив великий крок саме до захисту інтересів дитини в питаннях стягнення аліментів. Зокрема, боржники зараз, які не сплачують аліментів, мають дуже багато, скажімо так, підстав зазнати якоїсь відповідальності. Зокрема, в межах виконавчого провадження, якщо платник аліментів не сплачує аліментів на протязі 4 місяців, або сума заборгованості є сумарно 4 місяці, то виконавець має право виносити постанову, перше, про обмеження виїзду за кордон такої особи до повної сплати аліментів. Далі має право здійснити обмеження права керування транспортним засобом до повної сплати аліментів. Також обмеження права користування вогнепальною зброєю, пневматичною та обмеження права і в такому випадку, крім тих заходів, які передбачення в межах виконавчого провадження, до нього може бути застосована так само і адміністративна відповідальність, стаття 183, одна, яка передбачає, що за ухилення від сплати аліментів і несплату їх більше, ніж 6 місяців. Це штрафи, це більше штрафи просто. Ні, це суспільно-корисні роботи. Ага. А якщо таке сума заборгованості по аліментах загальна становить 3 місяці,
відносно дітей, які мають важкі захворювання, там інваліди дитинства і тому подібне, там потребують трансплантації органів, тому подібне. Якщо там сумарна сума заборгованості стосовно таких дітей більше 3 місяців, то такі особи можуть притягатися до адміністративної відповідальності. Також передбачається кримінальна відповідальність, стаття 164. Де передбачається притягнення до відповідальності у вигляді громадських робіт, арешту, обмеження волі особи. І так само в межах виконавчого провадження є такі додаткові нововведення, якщо розмір аліментів, сумарну заборгованість є більше 1 року, не сплачено боржником, то виконавець має право додатково стягувати ще штраф у розмірі 20% від суми заборгованості, яка виникла. Якщо сума заборгованості більше 2 років не сплати, то виконавець має право накладати штраф у розмірі 30% від суми заборгованості. Якщо розмір аліментів сумарно заборгованості становить більше 3 років, то в такому випадку штраф 30% від суми заборгованості зі сплати аліментів. Ці кошти стягуються також в користь дитини. І додатково ще може бути пеня стягнута за невчасну сплату аліментів. Пані Марія, ще на завершення дуже коротко про процедуру стягнення аліментів. Ви сказали, що є 2 варіанти, так, судовий наказ і виконавчий лист. Судовий наказ – це скорочена процедура, коли особа просто звертається до суду і подає заяву про стягнення аліментів або в розмірі 50% прожиткового мінімуму, або в частині від заробітку. В такому випадку суд розглядає на протязі 5 днів та, і видає судовий наказ. Якщо ж людина хоче в твердій грошовій сумі, або в іншому розмірі, або в неї кілька позовних вимог, коли вона хоче в одному виконавчому документі вказувати і про частину заробітку, так, і про прожитковий мінімум, в такому випадку видається виконавчий лист, і судовий розгляд триває із залученням, із викликом сторін, дослідженням доказів і тому подібне. Довший тобто цей повна процедура. Тому що при видачі судового наказу сторони не викликаються, суд сам розглядає справу по тих обставинах, які є, вважається, що це стягнення безспірне, і тому суд невідкладно приймає рішення, видає судовий наказ, який особа має право зразу подати виконавчу службу для виконання. Ми вам хочемо подякувати дуже, що завітали до нас в нашу студію і розповіли про аліменти, про те, як сплачувати і що загрожує тим людям, які це не виконують. Хочу надати всім нашим телеглядачам, у нас в гостях юрист Марія Панчук. Бажаємо вам гарного та вдалого дня.